Уже на початку червня цього року може закінчитися ціла епоха. 20-річний термін перебування Реджепа Ердогана на посаді президента Туреччини. Постать турецького президента контроверсійна. З одного боку, на Заході його називають диктатором, порівнюють з Путіним, а з іншого не піддають надто різкій критиці та навіть радо приймають допомогу у складних геополітичних проблемах, як от у перемовинах із диктатором Путіним та укладення зернової угоди, наприклад. Попри проблеми, Туреччина Ердогана – надважливий гравець Чорноморського регіону, хранителька ключів від Чорного моря, друга за потужністю армія НАТО і країна, якій вдається досі вести діалог із Росією. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. І сьогодні акцент ми робимо на сусідній і важливій Туреччині. Чи корисна нинішня роль Туреччини в регіоні і світі для України? І чи може вона змінитися, якщо Реджеп Таїп Ердоган програє вибори? Говорити про це ми, як завжди, будемо з гостями у студії. Сьогоднішні наші гості – це Євген Добряк, експерт, міжнародний експерт, народний депутат 6-го скликання. Доброго вітаю. Дня. І Максим Ялі, політолог-міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Панове, вітаю вас. Вітаю. Отже, як і говорилося у підводці, я думаю, ви з цим погодитеся. З одного боку, пан Ердоган засудив вторгнення РФ до України, відмовився визнати претензії Кремля на українську територію. Одним із перших з лідерів країн-членів НАТО надав військову допомогу ЗСУ буквально перші тижні. І це було важливо і технічно, і військово, і психологічно. Тому що чарівне слово «байрактар» на той момент став синонімом, ну це не просто зброя, це ще і символ. І це факт. З іншого боку, ми всі знаємо те, що Ердоган зіграв ключову роль в обміні полонених, включно з наданням прихистку для звільнених з російського полону командирів полку «Азов». Разом з ООН зміг розблокувати українські чорноморські порти заради зернової ініціативи. І з іншого боку, ми розуміємо, що також Анкара співпрацює з Росією. Туреччина стала гаванню антисанкційною, так, для російських компаній. Туреччина продовжує закупати російські енергоносії. І на вашу думку, от деякі називають цю політику Туреччини, от нещодавно якраз при підготовці до цієї програми довелося прочитати статтю одного з аналітиків Вашингтонського інституту близькосхідної політики, і там автор статті назвав політику Туреччини небінарною. А якою ця політика вважається вам? Прошу, хто перший? Давайте я почну. Прошу. Я сказав би так, знаєте, багатовекторність, ось цей термін більш зрозумілий буде нашим глядачам, так, ми так жартували вже з лаштунками щодо терміну небінарної політики. Цитата, перепрошую цитату. Будь ласка, так, тому, в принципі, знаєте, це приклад, класичний приклад, я сам наводжу і студентам, і своїм глядачам, приклад політики Ердогана як класичний реал-політик. Так, тобто, головне, що має, в принципі, відстоювати кожна країна, свої власні національні інтереси. Ми думаємо, ну, лідер держави. Фраза Кісінджера, Максима Кісінджера, про те, що немає одвічних ворогів, одвічних друзів, так? Довічних, точніше, а є інтереси. Абсолютно. Тому що, наприклад, якщо ми подивимось навіть взаємовідносини Туреччини з Росією і персонально Ердогана з Путіним, навіть протягом останніх 9 років, коли почалась військова агресія проти Росії, наприклад, 16-й рік, коли вже Росія увійшла до Сирії, як вони збили за наказом Ердогана, безперечно особистим, бомбардувальник російський, який залетів на територію Туреччини. І ми чудово пам'ятаємо, яка реакція була нервова і Путіна. Одними помідорами не відділаються, якщо там цитувати. І заборонив ще й туристів. Так. Туристів, тобто там овочі, все це. І пам'ятаємо, потім минув час, і Ердоган
приїхав, ну так мовити, не на поклін, але виглядало це саме так. Тобто він сам прилетів до Петербургу, мені здається, і там от всі залі його приймав, там де статуетка Катерини ІІ, коли відбувалося так, якраз ці російсько-турецькі війни, в яких Росія на той час перемагала. Тобто таке Путін, ну як всі тирани, так полюбляє символізм. Тобто, в принципі, цей приклад демонструє, що Туреччина і Ердоган відстоює насамперед власні інтереси. І, звичайно, він користується цією ситуацією. З одного боку, Туреччина не зацікавлена в тому, щоб Росія повністю окупувала, як вони і намагалися, і досі намагаються від цих цілей. Вони не відмовилися все узбережжя Чорного моря, щоб вона посилила свій вплив, тому що зараз, на зараз Туреччина є number one, да, країна номер один у Чорноморському басейні. Абсолютно. Без Туреччини, без дозволу Туреччини Чорне море на калюжу перетворюється. Так, ну і Босфор, ключі від Босфору знаходяться, звичайно, саме в Стамбулі. Так, і тобто вони не зацікавлені, щоб Росія повністю поглинула. Ми зараз про це поговоримо. Пане Євгене, ви погоджуєтесь з паном Максимом про те, що ну політика Туреччини це і є власне політика? Ну я погоджуюсь в першу чергу з тезою, що Туреччина відстоює свої власні національні інтереси 100%. Але ми повинні розуміти, що Ердоган і Туреччина це східна країна. Вона мусульманська країна. Ердоган сам представник ісламу, де він фактично ісламізує. Так, ми пам'ятаємо, що було зроблено за Ердогана з Айя Софією. Так, да, звичайно, дуже багато факторів є. І ми повинні розуміти інтереси. Є глобальні інтереси Туреччини, є регіональні інтереси Туреччини. От регіональні інтереси Туреччини, вони полягають в тому, хто лідер в регіоні Близького Середнього Сходу. Є конкуренція певна. Три країни – це Туреччина, Саудівська Аравія і Іран. І вони конкурують між собою, хто лідер регіону. І це впливає на глобальний на глобальну геополітичну картину цього регіону, а він дуже важливий, тому що це джерело перших енергоносіїв, ми знаємо, це транзитне джерело, і це джерело дуже великих інвестиційних можливостей. Тому йде боротьба така, і воно між собою перетикається. Далі, я повністю погоджуюсь, що Ердоган, він в зоні геополітичного впливу Чорноморського регіону, він відіграє найбільш важливу роль. Це дійсно Босфор, Дарданели. Це, до речі, це південний плацдарм НАТО, де база Інджерлік, і де є і ядерна зброя, де друга армія НАТО і так далі. Тут дуже багато факторів. Плюс регіональні конфлікти, в яких Туреччина має певну зацікавленість. Плюс інтереси Туреччини в Центральноазійському регіоні. Безумовно. Тюркська вісь. І ми повинні розуміти, звичайно, найбільш таке болюче питання для Туреччини – це курдське питання. Так. І воно це все співпадає в єдину цілу конфігурацію, де Ердоган не може грати таку роль десь на одному боці бути. Тому дійсно, я погоджуюсь з колегою, він зазначив спочатку, що національні інтереси Туреччини, вони найвищі для них. Да? Хоча ми повинні розуміти, що це східна політика. Ердоган дуже небезпечну гру грає. От повірте, от я слідкував за цими всіми питаннями, і могли б бути деякі наслідки серйозні. Але ще ми повинні те, що пару слів сказати стосовно України. Туреччина повністю відповідає нормам стратегічного великого партнерства України і Туреччини, яке ще було закладено з 2008-2009 років. Я це спостерігав як депутат Верховної Ради, як я очолював групу дружби Україна-Туреччина. Я пам'ятаю, як це складалося. І фактично ви правильно зазначили, що на початку повномасштабної агресії Туреччина повністю виконала всі зобов'язання як стратегічний партнер. Закрила, згідно конвенції Монтрьо, закрила Босфор, Дарданели, чим стабілізувала ситуацію в Чорноморському регіоні. Вона вийшла гарантом зернової угоди, яка фактично дала передумови не дати великої продовольчої більше кризи. Того, я не знаю, погодитися зі мною, але мені видається, що саме роль і те, що зробив Ердоган особисто,
говорячи з Путіним, відіграло ну якби свою роль в успіху цієї чорнової угоди. Він же ну і ми ще повинні зазначити, що в нашому випадку з Україною і військово-технічне співробітництво, і гуманітарна допомога, обмін полоненими. Але ж саме головне, що він, як я от зазначав в деяких ефірах, що він водив Путіна за нос дуже довго. Mm. Розумієте, він витримував оцю паузу времінну, за яку Захід нам допоміг. Ми отримали зброю, ми почали перемагати на полі бою, почалась достатньо серйозна конфігураційна зміна на полі бою в Україні, і це теж завдяки Ердогану. Ну і знову ж таки підкреслю цей сенс, що зброя, від якої російські загарбники почали потерпати масово, так, ну перше це були джавеліни, але друга точно це був Байрактар турецький. А і далі ж на цьому не зупинилось, вони ж не почали укладати з Росією угоди про військово-технічне співробітництво, про сумісне виготовлення, наприклад, тих же безпілотників. Так, вони заклали угоду про виготовлення безпілотників з Україною. І це наше майбутнє теж дуже серйозне, яке у нас має дуже серйозну перспективу військово-технічного співробітництва. Дякую, пане Максиме. А ви погоджуєтеся з тими інтересами головними Туреччини, які перерахував ваш співрозмовник? Звичайно, тут можна лише продовжувати, розумієте? Так, тобто є там декілька аспектів, наприклад, ось ми перерахували плюси, так, кроки, які Ердоган робив на користь України. Але в той же час, наприклад, не визнаючи анексію Криму з 2014 року, так, не говорячи вже про анексію нових територій, наполягаючи на повазі і збереженні територіальної цілісності і суверенітету України, Ердоган не вводить санкції. Так, і ось той факт, як ви казали, про те, що є серйозні підозри, тому що доказів немає, але об'єктивні, наприклад, фактори, які свідчать про те, що, можливо, Туреччина дійсно допомагає Росії обходити санкції так, на товари подвійного призначення. Це товарообіг, значне зростання експорту з Туреччини до Росії, а до цього, якщо ми побачимо, і імпорту з країн ЄС цих товарів, так, зокрема там електроніки, яка якраз використовується перевалочний такий пункт. Так, тобто і саме через це і Сполучені Штати насамперед погрожували вводити санкції, якщо це не припиниться. Тобто серйозні підозри є. І з іншого боку, як ми казали, наприклад, газ, так, це ж зброя, ну, так би мовити, це зброя Росії. Це політичний важіль, абсолютно. Геополітична зброя, і ми всі наполягали, українське суспільство, щоб ЄС припинило його купляти. Вони припинили в цілому, ну, за виключенням декількох невеличких держав. І в цьому сенсі, і ви пам'ятаєте, Путін запропонував Ердогану створити газовий хаб. Тобто, добре, звичайно, ці можливості, які від відкриваються, по-перше, закуповувати дешевше цей газ. Вони заробляли минулого року, коли ціни там зросли до небес, так, вони перепродували російський газ в південні країни, тобто, і вони зараз і продовжують створювати цей газовий хаб. Тобто, що вигідно, вони, звичайно, використовують ці можливості, які, на превеликий жаль, з іншого боку, допомагають Росії підтримувати належний економічний рівень, і, звичайно, використовують ці кошти, Росія має на увазі, для озброєння, для війни проти Росії. Але чи ставить Ердоган, чи Туреччина, ставить задачу саме допомогти Росії? Чи не здається вам, що в цій ситуації, а ми знаємо, що за останні роки Туреччина ну, відчула, скажімо так, негативні явища в економіці, а на носі вибори, що називається, цього року вже, їх відкладали, вони мали бути 2018 року, потім їх відклали, і нарешті вже 23-го, от зараз, 14 травня, мають відбутися. І, як пишуть, наприклад, американські аналітики, Ердоган завжди перемагав на виборах, але він давав народу якусь перемогу, якийсь результат. І чи це може бути якимось результатом економічним для Туреччини скористатися з цієї ситуації, нехай навіть таким шляхом, як стати такою гаванню для Росії, хабом? В принципі, якщо ми дивимося ситуацію
до 24 лютого, яка була так. Тобто Ердоган перебував у певній міжнародній ізоляції, насамперед з боку Заходу. У нього значно погіршилось відносин із європейськими країнами, насамперед з Францією. Безумовно. Там такі були висловлювані недипломатичні. Це дивно, тому що це все відбувається в блоці НАТО, всередині блоку НАТО. Ну, я вже не кажу про Грецію, так. Тим більше я грецького походження, розумієте, з Маріуполя, я слідкую за цим. Так. Але, знаєте, про Грецію і Кіпр. І Кіпр, звичайно, і тут певні паралелі є з окупованими псевдореспубліками, і тут теж точно, можливо, точно. І Сирію тут можна проводити, де він також планує і досі не відмовився від цієї ідеї так провести свою так звану спецоперацію. Так? Тобто, в принципі, можливо провести і багато паралелі, саме через те, що він насамперед лідер східної країни, який також є, ну, і має імперські амбіції, скажімо так, м'яко кажучи, ну, і, хоче і відтворював протягом особливо останніх там років таку, знаєте, імперію, то Османську імперію, тобто відходив від цих заповітів Ататюрка, світської держави, ісламізація, і всі ці, в принципі, його електорат якраз є, це не мешканці, якщо ми говоримо вже в контексті виборів, так, мегаполісів, Стамбулу, Анкари. Ліберальні турки. Так, тобто і загрози всі ці відбувалися, розумієте, тут є один важливий фактор, да? І в контексті виборів, і взагалі відносин особистих Путіна та Ердогана. Саме Путін попередив Ердогана про заколот, який був проти нього. І він, так, і він йому за це вдячний. Тобто, в принципі, той час, який... Ердоган винен Путіну, так? Так, і ми також маємо цей фактор особистий мати на увазі. Тому що це, звичайно, також впливає на відносини. І тому, так би мовити, він, розумієте, він балансує, він використовує Росію насамперед у своєму протистоянні з Заходу, щоб вийти з ізоляції. І саме тому Туреччина стала майданчиком перемовин між Росією та Україною, там, минулого року, так, в квітні, насамперед, там, в березні, ці відмовини. Тобто він, як Лукашенко свого часу, в 15-му році вийшов з міжнародної ізоляції завдяки якраз російсько-українській війні, ставши майданчиком перемовин, я маю на увазі Мінськ. Так само Ердоган намагався зробити Анкару майданчиком перемовин, для того, щоб вийти з одного боку з ізоляції. І насамперед, ну, всі вони, лідери держав, політики такого рівня, мріють про Нобелівську премію, тобто перетворити, змінити свій імідж з диктатора, миротворця. І, звичайно, він хоче стати миротворцем, і щоб мирні угоди були підписані саме в Анкарі. Так? І саме тому це є, став ключовим майданчиком і зернова угода. Все це він же тут теж слід розуміти. Дуже скажіть, будь ласка, ви самі сказали про те, що його електорат це не ліберальні турки, котрі живуть в містах, правда? Ну, а чи важлива оця там мирна угода, Ердоган як миротворець, Туреччина як посередник і миротворець, чи важлива вона для цього електорату всередині Туреччини? Це до обох питання, панове, вибачте, ви переривайте одне одного, якщо хочете. Ні, ну, я можу сказати, ну, по-перше, я хотів би зазначити стосовно деяких економічних питань, які випливають, до речі, до виборчої кампанії. Ну, так. Ну, по-перше, ми повинні визнати, що в Туреччині складна економічна ситуація. І чому інфляція тризнакова. Інфляція величезна, проблеми з Центробанком і так далі. Тобто тут дуже-дуже складна ситуація. Чому Ердоган... І при цьому облікову ставку тримає низько турецький Центробанк. Так, і це проблема, і це проблематика, яка поглиблює кризу цю. Єдине, що ситуація, чому він оці торговельні економічні стосунки не розриває і не приєднався до санкцій. Тобто, фактично, він рятував економіку Туреччини, якимось чином наповнюючи її можливостями. За рахунок от такої там сірої зони для Росії. Такої ситуації. Хоча зараз говорять, що все-таки реекспорт товарів подвійного призначення з Євросоюзу він припинив. Подивимось, як це буде працювати. Хоча контроверсійні є версії стосовно цього. Щодо газового хабу. Ну, це містика. Нема ніякого газового хабу. Тому що єдина гілка, яка веде з Європи до, з Туреччини до Європи, це газопровід
турецький потік, який прокачувати може 16 мільярдів кубічних метрів газу в рік. Ну, це не про що. Це фактично вони трошки дають на південь Європи. Ні, ну ще є внутрішнє споживання. Ні, внутрішнє споживання. Туреччина, ну, можливо, до 40%. Да, ну, ми ж розуміємо, що таке газовий хаб. Тобто говорилось про те, що газовий хаб, він передбачає подальшу реекспорт цього газу, заробляння на цьому газі і так далі. Але цього, ну, фактично... Погодьтеся, що турки ще відомі в регіоні, як мінімум, як непогані дуже, м'яко кажучи, інженери. Скільки в них зайняло би часу збудувати новий газогін? Ну, цей газогін, якщо пішов би в Європу, він потребує дуже великих інвестицій. Угу. Ну, є ще СПГ? Є СПГ, да, дійсно, тут зацікавлені, але СПГ більше це тут уже регіон Близького Середнього Сходу, це Єгипет, ну, це Ізраїль, є всі можливості Катар, експортувати танкерами. Оце інша ситуація. Ну, отут, да, отут іде робота по цьому питанню. Далі з північного Іраку, з Курдистану і нафта, і газ теж саме. Тобто там оці проекти, да, реалізуються. А те, що створення хабу і російський газ якимось чином, ті ж експерти енергетичні, вони говорять, що це містика просто-напросто. Uh-huh. Це практично неможливо. Ні, ну це може бути просто еквівок, що називається, у бік Росії. Ось, будь ласка, у вас є можливість продавати. Звичайно, нам він грає газ, нафту. Він так грає цим і на цьому свої бали вимальовує. Наскільки... Ну, єдине, що от до вашого питання, прошу. Стосовно того, як впливає от мирна угода, зернова угода на внутрішньополітичну ситуацію. Ну, фактично, мінімально. Чому? Тому що, що декларував Ердоган для своїх виборців, коли Туреччина була 17-ю економікою, він що говорив, що ми зробимо Туреччину 10-ю економікою. На сьогоднішній день це не реалізовано. Люди прекрасно розуміють всі складності, які сьогодні є. Вони бачать проблематику, яка є внутрі країни, як соціальне напруження. Це про те, що я говорив. Да. Ну, коли нема що мазати на хліб або нема хліба, ну, в принципі, і... мирні процеси в регіоні, це класно. Це і, ну, супер. Так, велич, але... саме ця імперська велич, ну, про що я кажу. Тобто, якщо це ж саме, як і Путін, так? Якщо ми дивимось, ну там інша динаміка і зростання економіки, тому що от Туреччина там останні роки почала зменшуватись, да, і там санкції були введені проти неї з боку Сполучених Штатів. Але в цілому, якщо ми подивимось на Туреччину, якою він, так би мовити, прийняв і зараз, ну, то, як то кажуть, в Одесі дві великі різниці. Це і в економічному сенсі так само. Uh-huh. І до великої двадцятки вона війшла і насамперед технологічною державою. Ось ми казали про Байрактари, так, які стали, ну, це ж величезний промир, розумієте, величезна, там черга вибудувалась вже там дуже величезна на купівлю цих. Uh-huh. І до, не лише Росія і не лише Україна хоче у себе побудувати. І, наприклад, там, вони ж будують нам, наприклад, якщо Україні, так, флот, і вже є певні результати, тобто Туреччина стала величезною технологічною державою, тому що ВПК – це величезні кошти, так само, так, і експорт, і це валюта, і це, і ці надходження зростають, і це вже на перспективу, це, знаєте, це чудовий приклад, якщо ми дивимось всі, ось, найкращі, мабуть, один з найкращих прикладів, якщо подивитись на 91-й рік, коли Україна отримала незалежність, так, наш потенціал науково-промисловий, і Туреччина на той час була абсолютно аграрною державою, так, ну що, ну, ми, 90-ті роки, так, з військової диктатури, так, ось вони, то є легка текстиль, промисловість, текстиль, і овочі, фрукти, все. І що ми бачимо зараз? Байрактари. Тобто ми змінилися, помінялися місцями, тобто Туреччина є вже регіональною державою, так, регіональною наддержавою, я б сказав би, в регіоні Близького Сходу, так, в топ-20, незважаючи на всі ці проблеми, хоча там також, так само є нюанси, як то кажуть, розумієте, інфляція є, але економіка зростає. Тобто, це така модель Ердогана, яку він виконав, і там теж, як то кажуть, є поле для дискусії, але у нас нема на цього часу. Тобто, а ми за цей час втратили свої можливості, так, і якщо там пам'ятати
продавали там Китаю перший авіаносець, побудували так Миколаївський, ну, завіт, і зараз купляємо, замовляємо вже у Туреччини будувати нам ці корвети, цей український флот. І тим не менше, той самий автор статті, котрий називав політику Туреччини небінарною, його, до речі, звати Сонер Джагаптай. Ну, як на мене, це турецьке прізвище, здається, так? І можна вірити, напевно, людині. Дивіться, що каже про Україну. По-перше, що Анкара не дозволить Києву впасти під тиском Москви через бачення Туреччини України. Туреччина бачить Україну як важливого союзника в балансі сил в Чорноморському регіоні. А по-друге, знову ж таки, цей автор вказує, що Україна – це третя за розмірами та населенням країна після Туреччини і РФ в регіоні, плюс четверта за обсягами економіки, ну, до широкомасштабної війни, звісно. І інша причина підтримки, про яку пише оцей пан Джагаптай, це історичні зв'язки з Кримським ханством. От. І від того, значить, бюст, чи хто там, Екатерини був не випадково там, де там їздив. На зустрічі, так. І історичні зв'язки. Туреччина, от наскільки це східна держава, яка веде східну політику, а чи пам'ятає вона, як на Сході це водиться, історичні, ну, скажімо так, образи? Ні, ну, звичайно, образи історичні східні країни дуже прекрасно пам'ятають, роблять з цього висновки і певні рухи. Вони все записують, так? Але я б ще добавив до того, що ви процитували в статті, чому ще дуже серйозний інтерес до України і чому дійсно Туреччина не дасть впасти України. Це ж ось Балто-Чорноморська, це завершення архітектури безпеки. Регіональної. Тобто це два варіанти, так? Або ця архітектура безпеки може виглядати як Лондон, Балтія, Україна, Польща, Україна, а може Туреччина. Тобто Туреччина. Новий Східний Експрес може... Включно. Тому що без цього, без, грубо кажучи, Анкари, Лондона, Варшави, Києва не буде завершеної архітектури. Таліна і Риги теж. Звичайно, будемо ми в НАТО. Там умовно, я кажу, я надію, що ми будемо в НАТО. Не будемо ми в НАТО. Але ця вісь, якщо... Силовий оцей пас, так? Він дуже велике значення має. Ердоган це прекрасно розуміє. І це є противаги, протидії оцій експансії, яка була в Російській Федерації. Він же прекрасно розуміє всю ситуацію, наприклад, експансії Росії в регіоні Близького Сходу. Да, він же прекрасно розуміє, яка, хоча зараз він користується Російською Федерацією, як посередником для того, щоб налагодити відносини з Сірією. Ви ж знаєте, зараз якраз пройшли засідання заступників міністрів закордонних справ четвірки, Іран, РФ, Туреччина, Сірія. Зараз буде зустріч міністрів закордонних справ, а потім планується зустріч четвірки, яка фактично вирішить це питання. Тому що для Ердогана це питання дуже-дуже серйозне. Ще б що я хотів сказати, що дуже впливає на сьогоднішній день і на внутрішню ситуацію, і взагалі на майбутні вибори, це землетрус. Це який був, при якому, за який, в принципі, Ердоган втратив дуже велику, свій рейтинг дуже великий втратив. Тому що ми бачили, як будівельні компанії турецькі, економивши, не сам землетрус, а оцей скандал, фактично, корупційний. Так, стойки будували будівлі, але ж показували поруч, стоять правильно збудовані, які втрималися. Більше того, якщо вірити, ну, звісно, джерело таке собі, соцмережі, але, принаймні, там я прочитав в Твіттері, здається, пост про мера якогось невеликого міста, котрий не пускав до себе якраз цих забудовників, і в нього все... Це місто технологія, сістемостойкості і так далі. От тут але тим не менше, слухайте, ви погодитеся з авторами ще однієї статті. Wall Street Journal не так давно, буквально кілька днів тому, оприлюднив статтю, яка такий мала довгий заголовок, що у війні Росії з Україною виявився неочікуваний переможець. Це Ердоган, що начебто він виграв від цієї ситуації. 100%. Я ж кажу, в принципі, він вже вийшов з міжнародної ізоляції минулого року, коли саме Туреччина, Анкара стала майданчиком перемовин. Він є головним вигодоотримувачем, так би мовити, бенефіціаром цієї угоди з постачання, так, тому що ми пам'ятаємо минулого року
Це було в глобальному медіаполі. Всі казали, починаючи від лідерів держав, закінчуючи генсеком ООН, про загрозу продовольчої кризи. Так? Безумовно. І саме Ердоган став, скажімо так, переможцем, який зміг домовитись з Путіним, так, щоб розблокувати експорт українського зерна. Тобто, в принципі, зараз ми бачимо конкуренцію. Тобто, це був найбільший, так би мовити, бенефіт, це, тобто, перемога, так, зовнішньополітична, зокрема, Ердогана, особливо на тлі економічних проблем минулого року. Але ось зараз, коли Сі приїхав до Москви, тобто, зараз вже Китай вийшов на арену і як перемовник, тому що Ердоган хоче закликав. Звичайний ефект, коли він каже, треба домовлятися, а результату нема. Тобто тут Путін Сі таку щойно взяв. Свиню, певно, це ж також абсолютно. Підклав. І Сі щойно взяв вибори, ну, якщо так можна сказати. Тобто в нього найближчі 5 років взагалі без проблем. Над Ердоганом висять вибори, які почнуться голосування 14 травня цього року. І от якраз у нас буквально менше 10 хвилин залишається. Цікава розмова, швидко час іде. Як вважаєте, наступник Ердогана, ну, по-перше, наскільки в самого Реджепа Таїпа нашого, так би мовити, є шанси втриматися на посаді? А по-друге, наступник Ердогана, а це... Ой, я дуже... Кемаль Кіліч. Кемаль, що взагалі для Туреччини дуже класне ім'я, тому що Кемаль Ататюрк. Кіліч Дароглу. Якщо я правильно запам'ятав, це головний суперник Ердогана на виборах. І за всіма опитуваннями він зараз лідирує. 56%. 56%. При 46% Ердогана. Ну, ситуація яка? Ну, в першу чергу, це дуже досвідчений політик. Я вам, ну, якщо ми беремо позицію, це 6 політичних партій. Да. Чому висунули його, а не більш рейтингових? Там же кандидати були. Імамоглу, мер Стамбула, мер Анкари. Але вони прекрасно розуміли, в яких вони станах. На одного кримінальна справа, на іншого кримінальна справа. Тобто є певні переслідування, а цей більш-менш в вільному варіанті. Плюс він влаштовує всіх. Націоналістів, ісламістів, курдів і так далі. А фактично... долю цих виборів вирішать курди. Звичайно, партія, демократична партія народів, яка прокурдська, яка підтримує курдів і так далі, вона не входить в цю коаліцію, але її позиція дуже має важливе значення. Ми повинні розуміти, 23% населення Туреччини, а це біля 15-20 мільйонів людей на півдні Туреччини, це курди. І їх позиція може переламати взагалі всю ситуацію, яка є в Туреччині. Він прозахідний політик. Він прозахідний політик, тому для України це... От давайте про наші якісь зиски від того. А от тут якраз є нюанс, як то кажуть. Ну. Тому що ось я навіть себе залишив цей запис стислий, так, коли побачив. Він сказав, ми можемо визнати, майже дослівно цитую, Абхазію, Крим. Камальки, Кілич Дарогу. Так. Територіями Росії. І в цьому зацікавлене нібито все світове співтовариство. Тобто ніби такий Ататюрк, який наголошував на тому, що має стати державою світською, так, і він і пропонує повернутися все, що нібито Ердогана звинувачують, із узгортання демократії, так, тобто, що він переписав конституцію, тому що вона була парламентсько-президентською державою, так, для того, щоб посилити свій вплив, він зробив її президентсько-парламентською, м'яко кажучи, але... Ну, да, надавши собі більше повноважень. Так, тобто, в принципі, вони на внутрішній арені кажуть повернення, так, до згортання цих антидемократичних нібито реформ, але у зовнішній політиці і стосовно України, ось коли я побачив ці заяви, ну, м'яко кажучи, знаєте, це... Навіть я спитав посла Греції, ну, і ми, тому що ви ж знаєте, там були загострені відносини. Безумовно. Один Кіпр ніби може бути війна, і це також Ердоган використовував цю риторику, тому що там
історичні питання, як так, ви знаєте, дуже великі. Він каже, я був здивований, він каже, ну, нам краще навіть Ердоган, я був здивований. Каже, тому що грекам краще. Здавалося б, ну, за виключенням Вірменії, але Вірменія там це не країна НАТО, так, не Європейського Союзу. Якщо ми говоримо про відносини в Європейському Союзі і в НАТО, насамперед, обидві країни є членами. Тобто в Греції, тому що Греція, вона першою допомогла під час землетрусу. І вдячність величезну висловили Туреччина, Ердоган, тобто відносини покращили, тобто, як то кажуть, не було б щастя, але горе допомогло. Так. Був візит міністра оборони Греції так, в Анкару. Тобто налагодилось відносини і кажуть, ми з ним, хоч він передбачуваний. Тобто є риторика, є політичні заяви, певні там кожен політик використовує, тому що, звичайно, там ці є багато питань історичних, але в цілому, кажуть, ми не боїмося. Тобто вони, а той не передбачуваний. І в принципі, такий істеблішмент... Тобто фактично ми зараз опинилися перед задачею, у котрій... Котру прописували в іншій зовсім темі, в іншому аспекті Китаю. Ми говорили про Китай, що Китаю вигідний Путін, тому що він для них передбачуваний. Зараз ми опинилися перед подібною політичною задачею. Так? Для нас Ердоган теж є передбачуваним. Знаєте? І ми розуміємо, що багатовекторна політика, не бінарна, яка завгодно. Але ми знаємо, що з цим робити. Ми маємо зв'язки, ми маємо напрацьовані механізми. Ердоган, як то кажуть, ударив в спину Путіну. Дуже регулярно робить, і навіть починаючи протягом останнього року, не лише Байрактари, потім було і постачання БТРів, так, турецьких, перші там корвети, тобто у нас підписані угоди на будівництво флоту, тобто в принципі Ердоган для нас, ну, найкраща цитата самого Зеленського, да, напередодні ще повномасштабного, да ми з Ердоганом такою обсуждаємо, він навіть російською, тоді Зеленський, пам'ятаєте, такою. Тобто ось вам приклад. Тобто я сказав би так, ну, після цих заяв у цього кандидата, я сказав, та хай Боже збав, ну, так? Ви знаєте, знаючи деяку інформацію з Сполучених Штатів, дуже стисло, що можна, у нас дві хвилинки залишається. Так, і з Європи, тут контроверсійне питання, я б так не говорив би, що, я не знаю, це, до речі, я скину вам. Да, мені цікава ця заява, але я знаю, що це прозахідний політик. Для нас взагалі, позиція стратегічна Туреччини важлива, да? Вона не буде змінюватись, хто б не прийшов би в зовнішньополітичному аспекті. Ну так, є певний аспекті. Базис, який дивіться, є не можна базис стратегічного стосунків, наприклад, Туреччина, Азербайджана, які не будуть переглянути ні одним, ні іншим, я думаю, не будуть переглянути стосунки стосовно України. Тому що є інші гравці глобальні геополітичні, які мають прямий вплив на керівництво Туреччини. Панове, це настільки цікаво, що я, ну, з дуже великим жалем кажу, що час, на жаль, завершено, але висновки, я думаю, що ця програма була особливо цікавою, тому що вона безпосередньо стосується долі України і нашої політики, і нашого стану, і нашої допомоги нам і так далі. І я думаю, що отож, всім нам потрібно дуже прискіпливо стежити за виборами в Туреччині, за їхніми результатами, і це відбудеться вже максимум, навіть якщо будуть два тури виборів президентських, то це буде 1 липня, коли мають оголосити результати. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про Туреччину, про її складну політику і про зв'язки Туреччини з Україною, про те, що буде найближчим часом. Наші гості в студії сьогодні – це Євген Добряк, експерт-міжнародник і народний депутат з 6-го скликання, і Максим Ялі, політолог-міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Панове, я вам дуже дякую за те, що прийшли і за цю розмову. Ну, а марафон «Єдині новини» триває. Не перемикайтеся. We'll be right back.